листопада Макс Барських дав свій концерт у Кривому Розі в рамках масштабного туру «Танцювати», який пройде в 30 містах і 6 країнах. Так, один з наймолодших і талановитих артистів українського шоу-бізнесу сколихнув зал своїм гучними хітами «Подруга ноч», «Хочу танцювати» та іншими не менш запальними і усіма улюбленими композиціями. Это было незабываемо, если честно. То есть это один из лучших концертов. Сегодня как-то произошел момент соединения с публикой, и я прям чувствовал энергию людей, и я чувствовал, что они меня чувствовали. И мы были одним целым. И это было безумно просто. Энергетически я так сильно зарядился, что не знаю, как сейчас поеду спать домой. Нова концертна програма була поставлена таким чином, щоб проілюструвати життя артиста від маленького хлопчика і до сьогоднішніх днів. У першій частині концерту прозвучали композиції, які стали візитною карткою Барських за 6 років його сольної кар'єри. А в другій частині програми артист виконав свої останні хітові танцювальні композиції. Але головний акцент в шоу артист зробив все ж таки на спілкуванні з глядачем. Я хочу в этом туре больше общаться с публикой, хочу быть единым с публикой и рассказывать свою историю, над которым я очень много лет работал, которую я создавал. Это все мои песни, поэтому не хочу как бы загрязнять сцену каким-то шоу или отвлекать от смысла, который я доношу до зрителей. И поэтому главный акцент это на мне, на музыке, на том, что я пою. Варто відзначити, що режисером-постановником шоу Макса Барських виступає Алан Бадоєв, тож глядачів чекав не просто крутий концерт, а по-справжньому стильне і неординарне шоу. Творчий дует Бадоєва і Барських склався вже давно на основі відеоробіт виконавця. У нас не ідеальний тандем. Я створюю музику, там вдохновляюсь якоюсь пісню, яку написав, прихожу к нему, говорю, Алан, вот послушай, і він слухає, і йому одразу якісь ідеї в голову приходять во время прослушивания. Он там озвучує їх. Іноді буває, коли він придумує ідею, я говорю, слушай, а що якщо додати сюди вот это, а що якщо в конце вот так, или вот так, і це происходит такий творчий креатив. Співак багато спілкувався з публікою, жартував. Не бажаючи відпускати його зі сцени, глядачі неодноразово викликали Макса Барських на біс, благаючи ще раз виконати останні хіти «Хочу танцювати» і «Подруга ноч». Повну версію інтерв'ю з Максом Барських дивіться на телеканалі «Рудана» в програмі «Артикул» 12 листопада о 21:30. Всім привіт, це Макс Барських. Я желаю вам всім як можна більше щастя, любви, щоб ви кожен день просипались і улыбались миру, улыбались собі і любили друг друга.